Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. Центральна виборча комісія затвердила новий склад окружної виборчої комісії номер 163. До неї увійшли 29 осіб. Про це повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Персональний склад комісії ще не опублікували. Голову комісії має призначити Центр виборчком. Перше засідання ОВК має відбутися не пізніше 16 березня. Члени комісії мають утворити нові склади дільничних виборчих комісій. 12 березня ЦВК достроково припинила повноваження окружної виборчої комісії номер 163 у Тернополі. За словами прес-секретаря ЦВК Костянтина Хівренка, ОВК порушила вимоги виборчого закону щодо права пропорційної частки кожної категорії посад у дільничних виборчих комісіях. До попереднього складу виборчої комісії округу номер 163, яку ЦВК сформувала 18 лютого, входило 35 представників політичних партій. В окрузі було сформовано 85 дільничих виборчих комісій, які охоплюють 172 124 виборці, повідомила представник громадянської мережі «Опора» в Тернопільській області Ольга Галушко. У Тернополі триває перший тур Західноукраїнської ліги за програмою «Дитяча легка атлетика» ІЕФ. У ці хвилини відбувається естафета. Це кадри з урочистого відкриття змагань. Розпочалося воно о 12:30. Уже після урочистого відкриття, яке тривало приблизно півгодини, провели розминку. Участь у цьому турі беруть 6 команд – 5 класів з Тернополя, Луцька, Івано-Франківська, Ужгорода, Хмельницька та Вінниці. У складі кожної команди по 6 осіб проводять змагання у спортивній залі педуніверситету, повідомила директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Організатори заходу – Тернопільська обласна федерація легкої атлетики та Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Західноукраїнська ліга за програмою «Дитяча легка атлетика» ІЕФ відбувається вдруге. Цьогоріч захід пройде в три тури. Другий тур стартує 5 квітня у Хмельницькому і третій фінальний етап – 19 квітня в Івано-Франківську, повідомила Галина Федорович. Більше про це ми розкажемо о 17-й годині. Близько 40 студентів та школярів зібралися на театральному майдані Тернополя, щоб підтримати міжнародний страйк за збереження клімату. Вони тримали в руках плакати «Збережімо планету! У нас немає часу! Дбаємо про екологію!» Організаторка страйку у Тернополі, студентка Тернопільського національного економічного університету Анастасія Зазуляк, прийшла з портретом засновниці руху Грети Тунберг. Ми і закликаємо людей до того, щоб вони ставали більш екофрендлі, тобто щоб вони використовували більше екологічних продуктів, також щоб вони намагалися змінити щось в своєму повсякденному житті. Так як, можливо, не кожен може долучитися до чогось такого глобального, але ми можемо змінювати щось, починаючи з себе. І це може робити як і школяр, так і студент, так і доросла людина. Рух «Fridays for Future» розпочався з персонального страйку шведської школярки. Із серпня 2018 року Грета Тунберг регулярно виходила до парламенту з вимогою затвердити перелік кліматичних дій і втримати глобальне потепління на рівні не більше 1,5 градуси. Завдяки соціальним мережам ініціатива поширилася і страйки кліматичних активістів стали регулярно проводити в країнах Євросоюзу, Австралії, Північної Америки. Координатори з Fridays for Future.org розраховують, що близько 100 тисяч осіб вийдуть на страйк 15 березня. Репрезентація біографічної книжки про учасника Євромайдану, Героя Небесної Сотні Юрія Вербицького відбулася у бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля». Один із авторів книжки – заступник директора Гнідненської школи Любов Прядко. Вона дослідила коріння Юрія Вербицького. І перше питання, яке вони мені поставили, скажіть, будь ласка, Любов Васильович, Юрій Тарасович був сином України. Те, що ми відкривали, що ми знаходимо. Книжка називається «Герой». Вона присвячена в першу чергу Юрію Тарасовичу Вербицькому і присвячена цій унікальній родині. Бо родина дійсно унікальна. З діда-прадіда – це українська інтелігенція, це науковці, це учителі, це лікарі, це люди, які є елітою української нації, це представники визвольних рухів, визвольних змагань 1917-21 років. Це прадідусь Юрія Тарасовича, Іван Скоробагач.
це визвольні змагання в час окупації України. Це і бабуся, і дідусь Юрія Вербицького, які причетні до руху ОУН-УПА. І тут унікальні є відомості про них, зібрані в тому числі і в Тернопільському державному обласному архіві. Ми їх презентуємо в книзі. Батько Юрія Вербицького родом із Заліщицького району Тернопільської області. Також він нащадок одного із авторів гімну України – Михайла Вербицького. Тіло Юрія зі слідами тортур знайшли у лісі біля села Гнідне Київської області 22 січня 2014 року. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині подекуди очікують дощ. Завтра дощ з мокрим снігом і пориви вітру. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Більше про погоду вона розповість далі. По прогнозу, хмарна погода з проясненнями, з часом дощ, південний вітер 9-14 метрів за секунду, температура повітря 5-10 градусів тепла. По області, по місту Тернополю чекаємо температуру в градаціях 7-9 градусів тепла. На завтрашній день будуть проходити атмосферні фронти, тому погода буде хмарною з проясненнями, часом дощ, місцями з мокрим снігом. Вітер західного напрямку доволі таки міцний. Середня швидкість його 9-14 метрів за секунду. Пориви 17-22 метри за секунду. Вранці та вдень очікується сильний вітер 25-28 метрів за секунду. Температурні показники нічні становитимуть 0,5 градусів тепла, денні 6-11 тепла. На цьому у мене все. Наступний наш випуск о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабона. Також нагадую, що наші новини можете переглядати на UA Тернопіль у Фейсбуці та на YouTube-каналі. До зустрічі!